слава тобі. Царю власне тішителю душі істини, що суди ці все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятай Отце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зацікай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Уподобиться Викупцеві, що шукає цінної перли, славно владний голові мира, що сидиш на високому престолі матері Богові. Жемчуг Христа, що вибрав тебе як друга і отряс ліпоту святі купи разом душевну і тілесну, тому празднуємо твоє успення, ми люди твої, молись, що спаси за душі нас. Так
Христа Бога нашого. І не взяв вибраного з людей моїх. Величаємо тебе, рівно апостоли, князя Володимира. Читаємо пам'ять твою. Ти молив за нас, Христа Бога нашого. Бо рука моя заступить його, і рамена моє укріпить його.
Слухаємося до Євангелія. Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що він сказав їм. Тому Ісус іще раз мовив до них: «Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною, злодії і розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу». І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! Ваша еміненція, папські легати в Україні, ваша ексцеленція, апостольські нунції, високопреосвященні, преосвященні владики, преподобні отці і сестри в монашестві, всечесне духовенство, численні наші вірні. Оцим урочистим молитвенним у підніжжя пам'ятнику рівноапостольному князю Володимиру, хрестителю України, ми урочисто розпочинаємо святкування ювілею 1025 років хрещення Руси України. Для того, щоб сучасна людина, де б вона не жила, не загубилася, щоби пізнала себе саму, а відтак віднайшла свою життєву дорогу, вона повинна пізнати своє коріння. Чиїх батьків вона є дитина? Якою є та земля, яка дала їй життя? Для нас, християн, які в цьому році віри хочемо відживити нашу віру в Бога, є так важливо прийти до джерел. Саме тут, на берегах Дніпра, ми, християни-українці, можемо знайти те джерело нашої віри. Саме тут ми можемо зрозуміти, хто ми є сьогодні як християни. А відтак, зачерпнувши з того джерела, напившись з нього, можемо бути християнами і сьогодні, і завтра. 1025 років тому тут, на берегах древнього Дніпра Славутича, були хрещені наші прадіди. Але хрещення киян мало одну особливість.
кияни не були хрещені кожен окремо, приватно, у своєму храмі. Київ був хрещений у Дніпрі разом. Його мешканці разом зійшли у хрещальні води. Разом, єдиним серцем і устами визнали віру єдиної святої соборної апостольської церкви. Саме тут, разом, у водах Дніпра, з розрізаних племен, ми стали єдиним народом. Ось тому сьогодні ми зійшлися сюди, з різних країн, з різних міст і сіл України, а навіть з різних конфесій і церков, щоб тут, при тому джерелі нашої віри, знову бути разом. Саме до цієї єдності, єдності єдиної неподіленої церкви, закликає нас сьогодні рівноапостольний князь Володимир. Тому я сьогодні відкриваю обійми до всіх, які сюди прибули, зблизька і здалека. Відкриваю сьогодні обійми до всіх православних, католиків, протестантів і просто добрих людей. І всіх кличу, будьмо разом. Відновімо нашу віру. Будьмо разом християнами третього тисячоліття. Завтра ми освятимо наш Патріарший Собор Воскресіння Христового, який так гарно видно звідси, на лівому березі Дніпра. Цей собор буде символом єдності нашої церкви, символом, який кличе до єдності усіх дітей Володимирового хрещення. Нехай всемилостивий Господь сьогодні збудить у наших серцях оту ностальгію за єдністю Христової Церкви. Виблагаймо сьогодні у Господа Бога за посередництвом нашого рівноапостольного князя єдиномислія і єдності у вірі для нашого народу. Святий рівноапостольний великий князе Володимире, моли Бога за нас, грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Час і на віки вічні. Що щедро твоїх очистиме законня моїм. Радуйся, піска похвала, радуйся, вірний правителю, радуйся, Боже, сили Володимира, наставнику нашому. Тебе вірно співить і величає.
Володимире, моли Бога за нас. Помилуй, Господи, помилуй.
цей благословенний час всесвітлого святкування 1025-ліття хрещення Богом береженої батьківщини нашої України. Промилість життя, мир, здоров'я, спасення, прощення та відпущення гріхів і прогрішень наших, і щоб милостивий Господь Бог наш подав нам єдність віри та причастя Святого Духа і охоронив нас від усього зла та помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб чоловіколюбець Бог наш зберіг боголюбивий український народ у чистоті святої Христової віри, захоронив його святими ангелами своїми у всякій побожності та додержанні заповідей своїх. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб зберегтися містові цьому і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної та праведної своєї погрози, і помилував нас. Слухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Милостивий, бо і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Умилінням усі голови приклонивши, Господу помолімся. Господи, помилуй. О святий наш Володимире, великий князь у землі української, який світло Христової науки на землі українській між народом нашим засвітив, молимо Тебе, Твої покірні діти, просвіти наше серце і ум наш, і своєю святою силою вчини, щоб знову славою вкрилася земля українська, Твоя держава. Через Тебе весь наш український народ сподобився світла Божественного Євангелія. Споглянь нині, заступнику наш, з небесних висот на Твій престольний город Київ і на всі українські міста і села, на нашу церкву та її дітей, на весь народ наш, на нашу молодь і старших, на терплячих і поневолених, на духовних і світських, єпископів, священників і всіх віруючих, що в Україні та в Росіяні перебувають.
Донеси, о святий Володимире, наші щирі молитви перед престол Всевишнього Бога і вблагай Його своїм благанням, щоб дав нам свято берегти ласку хрещення, щоб ми були правдиво християнським народом, вірним Христовим заповідям, щоб народові Твоєму Господь давню силу і славу вернув, і щоб всі ми одно разом були, як за славних днів князювання Твого. Благословляй, князю наш Володимире, українську молодь, і поклич з її рядів ревних апостолів, священників, монахів та монахинь, готових на жертву і навіть на смерть за справи церкви і народу. Вимолив Бога для українського народу добрих провідників, а для всіх нас правдиву ревність про Божу славу і про дочасне вічне добро наших ближніх. Родинам нашим вимоли взірцевих батьків і матерів, школам добрих учителів, юнакам вмілих виховників. Святий рівноапостольний Володимире, з усіма угодниками української землі моли за нас, заступницю християн, Пресвяту Богородицю, щоб донесла до Бога оці наші благання, та щоб ми сподобалися, як діти Божі, всі разом прославляти Пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих рівноапостольних, великого князя Володимира і блаженної княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонії, Теодозія та інших чудотворців печерських і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбез. Українському народові нашому, бо здраві і спасенні, посішенні Духа Святого, сотвори Господи многая і благая літа. Зараз ми просимо всіх преосвящених стати тут до спільної знимки на пам'ять про цей на спільний молебен. Буде, якщо стати там, то буде погано. Просимо стати тут поруч за день. Ми мусимо стати трошки на сонце справді, тому що інакше буде погано фотографія. Отже, преосвященніші, просимо трошки. Великий, о, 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 о,
знайдуть.